світлофорний об'єкт був встановлений ще у 1994 році. І до цього часу його жодного разу не замінювали. 4 нових транспортних та 4 пішохідних світлофори сьогодні з'являться на перетині проспекту Нахімова та провулка Дніпропетровського. Світофори світодіодні, світофори дуже яркі, дуже якісні. Це світофори європейського образця. Ми їх купили у швейцарської фірми «Сварка». У них велика гарантія роботи, це около 25 років. Ну, я думаю, що вони нам прослужать дуже довго. Тут нет лампочек, їх не потрібно міняти, їх дуже видно в будь-яку погоду. Ну, і, во-первых, не буде аварійних ситуацій із-за перегоревших лампочек. Ну, і світофори сучасні, світодіодні. Цьогоріч комунальне підприємство «Маріуполь-Автодор» повністю планує завершити роботи із заміни світлофорів на проспекті Нахімова. Замінюємо теж всі світлофори. Ще залишилось у нас Нахімова морських десантників, перекресток, і Нахімова проспект Луніна. Теж замінюємо всі світлофори, транспортні і пішохідні. Стоїмость одного транспортного світлофора – около 10 тисяч гривень. Стоїть пішохідний світлофор – стоїть около 6 тисяч гривень. У Маріуполі заміна світлофорів розпочалася в 2019 році. Наразі встановлено 600 таких одиниць. Цьогоріч було закуплено світлофорів на суму 2 мільйони гривень. Дарина Годлевська, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин.